Високими цінами на продукти сьогодні уже нікого не здивуєш. Впродовж останнього часу українці звикли, що цінники змінюються чи не щодня. Трішки дешевше продукцію можна купити на ринках від виробників, проте й тут ціни постійно зростають. Ми спробували з'ясувати, скільки коштує лучанам пообідати вдома. За основу взяли українську національну страву – борщ. Скільки він коштує для пересічної сім'ї, дізнавалася наша знімальна група. Чи любите ви борщ? На це риторичне питання відповіді шукати не потрібно, адже борщ люблять і їдять усі. Як мінімум раз у тиждень кожна українська господиня частує свою сім'ю цією національною стравою. Принаймні так було дотепер, адже ріст цін відчутно вдарив по гаманцях українців. Тож зараз ми спробуємо дізнатися, оскільки обійдеться лучанам приготування українського борщу. Від розмаїття товару на місцевих базарах очі розбігаються. Однак нас цікавлять лише ті, з яких готують борщ. Картопля, червоний буряк, морква, капуста, цибуля, зелень, м'ясо та сметана. Вибрати є з чого. Господині з навколишніх сіл привезли на продаж власну продукцію. Морква 15 гривень кілограм, буряк 10, картопля 5, цибуля пучок 5, зелень 1,5 гривня. Пані Наталія розповідає, що порівняно з минулим роком ціни зросли, особливо на моркву та картоплю. Однак дешевше продавати не можуть, адже й обробіток коштує недешево. Так як і все ж подорожчало, так і це все подорожчало. І насіння дуже дороге стало, насіння в 3 рази піднялося. Поки рання продукція, поки вона перша, то їй вигідно, а далі вже не вигідно. Бо обробіток землі і все остальне дуже дорого. 7 гривень просять за кілограм капусти нового врожаю. Для борщу достатньо й однієї капустини. Скільки одна? 3,90. Найдорожче – м'ясо. Продавці кажуть, зараз воно в ціні, адже є попит, бо розпочався сезон відпусток, усі їдуть на відпочинок. Щоправда, свинину можна замінити курячим м'ясом. Невелика курка коштує в середньому 50 гривень. Однак, якщо йдеться про приготування борщу, все залежить від вмісту гаманця. Найекономніший варіант – приготувати на свиному хребті. Це обійдеться у 15 гривень. Якщо ж купувати м'ясо, в рази дорожче. Є ребра такі от 45 гривень, 55 гривень. Можна взяти кусочок бочка, з нього можна, хто любить, таке жирніше. Це є лопаточка. Вона на сьогоднішній день коштує 70 гривень. Якщо взяти на сім'ю, 4 чоловіки, хоча б 800 грам м'яса, то десь 45-50 гривень виходить. Для тих, хто полюбляє борщ зі шкварками, потрібно ще й сало. За найдешевше просять 45 гривень за кілограм. Але й це ще не все. Який же борщ без сметани? Півлітри сметани коштує 20 гривень. Купити дорого, а от продавати, кажуть продавці, невигідно. Порівняно з теперішніми цінами, то молоко не дуже дешеве. Дуже дешево. Тобто невигідно? Невигідно зовсім. Дорога дорога, а тут люди хочуть дешево, щоб дати. Дешево, дешево. Всі дешевше хочуть. Лучани, з якими вдалося поспілкуватися на ринку, кажуть, нині прогодувати сім'ю досить важко, адже ціни значно зросли. Дуже важко. Жити взагалі дуже важко. Зарплата мінімальна, пенсії теж мінімальні. А ціни зростають, як кажуть, як гриби, не по дням, а по часам. Це дуже-дуже високі ціни. Це дуже важко. Прогодувати сім'ю – це дуже важко. М'ясо подорожчало. Подорожчало. Так як я на пенсії, то хоч колись могла викроїти. Тепер немає слів. Отож, рахуємо. Беремо 2 морквини, кілька буряків, 5 кілограма картоплі, пучок цибулі та зелені. Виходить понад 20 гривень. Купуємо 0,5 літра сметани – ще 20. Беремо 300 грамів м'яса – 24 гривні. І 200 грамів сала – ще в середньому 10 гривень. Загалом 76 гривень. Це без спецій, лаврового листка, томатного соусу і часнику. Сума чимала. А якщо ціни зростатимуть і далі, то борщ з буденної страви може перетворитися на делікатес.